Визнання громади спроможною є обов'язковою умовою того факту, що громада отримає право в наступному році, я підкреслю, тільки в наступному році, отримати прямі міжбюджетні відносини з державного бюджету. В цілому у нас створено 45 громад, з 62 їх схвалені перспективним планом. І, наскільки мені відомо, на цей четвер перспективний план Хмельницької області буде винесений на затвердження урядового комітету, і тоді на наступний тиждень він буде вже схвалений розпорядженням уряду. Таким чином, процес планування на Хмельниччині буде завершено, і перспективний план буде покривати 100% території Хмельницької області.